Отже, доброго вечора, шановні учасники. Сподіваюся, що вже більшість мала змогу підключитися. Дуже вам дякуємо за те, що ви знайшли час, можливість, а головне, мали бажання долучитися до нашого відкритого онлайн-вечора «Все про Step Ukraine». А мене звати Інеса, я відповідаю за маркетинг програми Step Ukraine, і сьогодні я буду модераторкою нашої зустрічі. А протягом ефіру до мене доєднуватимуться ще мої колеги, які допоможуть більш детально розкрити різні аспекти програми Step Ukraine. А зараз трошки організаційних моментів. А наша зустріч триватиме близько години. Вебінар буде записано, тобто всі, хто реєструвалися, залишали свій імейл, отримають від нас власне листа з посиланням на вебінар, де вони зможуть ще раз послухати або поділитися записом із своїми друзями чи родичами. А під час ефіру, будь ласочка, ви маєте можливість залишати свої запитання команді проєкту у розділі Q&A. Будь ласка, звертаю увагу, що саме в Q&A, не у чаті, а в розділі Q&A. Моя колега Альона протягом всього ефіру намагатиметься дуже оперативно відповідати на питання, які надходимо до цього розділу. Якщо на якісь ми не встигнемо відповісти, ми залишимо це на кінець нашої зустрічі. Дуже велике прохання до всіх дотримуватися етики спілкування у нашому чаті і поважати, власне, одне одного. А наша зустріч складатиметься з кількох частин. Перша буде інформаційною, тобто ми розкажемо максимально всю інформацію, яка вам може знадобитися про програму, які критерії доєднання, з чого вона складається, для кого вона розрахована, як проходять сесії з англійською, як проходять зустрічі з консультантами з працевлаштування. У цьому мені допомагатимуть мої колеги. А у другій частині до нас доєднаються гості. Це випускники програми Step Ukraine, які поділяться своїми історіями успіху, розкажуть, як програма на них вплинула, як вона допомогла їм адаптуватися в англомовному середовищі, взагалі у Великій Британії. І, власне, я сподіваюся, надихнуть багатьох із вас також доєднатися. І на завершення ми проведемо сесію запитань і відповідей. Нагадую, що при реєстрації ви мали можливість залишати питання у формі, тому ми спочатку сфокусуємося саме на них. І якщо буде час, ще перейдемо додатково до тих питань, які залишилися у розділі Q&A. Отже, хочу перейти тоді, власне, до інформаційної частини нашого вебінару. Будь ласка, чи колеги, чи підтвердіть, чи видно екран, презентацію, яку я шерю? А видно. Отже, тоді переходимо до інформаційної частини. Я сподіваюся, що більшість людей, які зараз беруть участь у нашому вебінарі, принаймні чули про програму, або навіть ваші друзі чи родичі вже навіть брали участь у нашій програмі Step Ukraine. Але якщо ви не знаєте, то я би хотіла повідомити, що програма Step Ukraine стартувала у серпні 2023 року. Вона розрахована на підтримку з вивчення англійської мови для українців у Великій Британії, а також підтримку у працевлаштуванні. Програма реалізується організаціями World Jewish Relief, British Council та фінансується урядом Великої Британії. На сьогодні вже понад 10 тисяч українців у Сполученому Королівстві брали участь у цій програмі, і понад 1000 з них вже знайшли значущу роботу у дуже різноманітних сферах. У липні цього року програма була продовжена, що відповідно дало можливість ще більшій кількості українців нею скористатися і відчути переваги цієї, я не побоюся цього слова, справді надзвичайної можливості. Але я хочу зараз уже звернути увагу, ми ще неодноразово про це протягом зустрічі скажемо, що наразі триває набір на останні групи. Вони стартуватимуть у листопаді і грудні місяці. Зверніть, будь ласка, увагу, що реєстрація на ці набори відкрита до 27 жовтня. Я ще про це говоритиму неодноразово, і мої колеги також, але, будь ласка, занотуйте собі, візьміть це до уваги, і, будь ласка, закликаємо вас не гаяти часу і реєструватися на програму. Наразі я хочу запросити до слова мою колегу Аню, яка ще більш детально розкаже про програму, як доєднатися, які критерії і, власне, де реєструватися. Аню, тобі слово. Дуже дякую. Дякую за запрошення. Дуже приємно сьогодні розповісти вам про дійсно гарну програму, яка
має можливість, да, залучити наших українців. Тому, будь ласка, скористайтеся цією можливістю, задавайте питання, і ми будемо намагатися повністю дати відповіді на всі питання, які у вас виникають. Я консультант з працевлаштування, і сьогодні хочу розповісти такі основні питання, що включає програма. Програма включає в себе 10 тижнів англійською мовою по 2,5 години щодня. Тобто з понеділка по п'ятницю, окрім вихідних, ви будете мати змогу практикувати та вивчати англійську мову, які проводять викладачі від British Council. Ви можете обрати заняття вранці, вдень або ввечері. Можливо, якщо ви працюєте там на part-time, full-time, якщо ви навчаєтеся, або, наприклад, по сімейним обставинам, да, вам буде зручніше або зранку, або вдень, або ввечері, ви можете обрати час і, відповідно, долучитися саме до тої групи, яка вам буде найбільш комфортною. Проводяться початкові тести для визначення рівня англійської мови. Тобто, перед тим, як ви, коли ви подаєте заявку, ви отримуєте лист, і далі у вас буде можливість пройти тест для того, щоб визначити, який рівень. І, відповідно, ви будете залучені до тієї групи, яка відповідає вашому рівню. Також під час навчання у вас буде проміжний, це середній тест для перевірки прогресу, і фінальний. І фінальний тест – це оцінка покращення для того, щоб ви могли побачити, да, яка ситуація, що змінилося, і як ви покращили свої знання. Це перша частина, якщо брати до англійської мови. І друга частина – це 12 тижнів щотижневої підтримки з працевлаштування від консультанта. Що саме включає в себе ця підтримка? Це допомога у складанні резюме, допомога у складанні, наприклад, супровідного листа, поданні заявок, підготовці до співбесід. Також ваш консультант буде максимально вам допомагати в пошуках роботи, залученні нових ресурсів, для того, щоб ви могли дійсно знайти цікаву пропозицію, яка є на британському маркеті. І також у вас будуть спеціалізовані майстер-класи та воркшопи, які ви зможете відвідувати і отримувати дійсно гарні результати. Хочу звернути увагу, що усі заняття проводяться онлайн і транслюються в режимі реального часу. Тобто, щоб не потрібно буде вам нікуди ходити, нікуди відвідувати офлайн, ви будете знати вашу годину навчання, ви будете підключатися і з консультантом працевлаштування будете обирати зручний час для вас та консультанта і працювати на покращення вашого employment-становища. Також дуже важливо відмітити, що потрібно відвідувати заняття, ну, намагатися відвідувати більшість занять для того, щоб ви отримали максимальну користь від програми. Наступне питання – критерії для доєднання до програми STEP, тобто ще як можна буде доєднатися. Програма доступна для будь-якого з України старше 18 років, хто прибув до Великої Британії за однією з українських схем. Це Home for Ukraine, Ukraine Family Scheme and Ukraine Extension Scheme. Ви можете приєднатися до програми, якщо ви не працевлаштовані або якщо ви вже маєте роботу, але сподіваєтеся і в майбутньому хочете перейти на більш відповідну та яка відповідає вашим професійним навичкам. Також ми можемо підтримати тих, хто зацікавлений у самозайнятості. Хочу звернути вашу увагу, будь ласка, що якщо ви раніше, наприклад, да, вже приймали участь, або ви зараз навчаєтеся на програмі і вже її завершуєте, повторно прийняти участь ви не можете. Ми на даний час реєструємо нових учасників, і всі, хто бажають прийняти участь вперше, вони якраз будуть мати цю можливість. Тобто, будь ласка, зверніть на це увагу, що зараз, на даний період, да, що це саме для нових учасників. І як подати заявку, да, на Step Ukraine? Що необхідно? Це, по-перше, те, що в нас заявки приймаються до 27 жовтня. Тому, будь ласка, коли ви закінчиться, да, закінчиться сьогоднішній наш вебінар, в найближчий час, там, в найближчі дні, будь ласка, зареєструйтеся. Ви можете зробити це дуже легким, простим способом, що це перейти на офіційний сайт World Jewish Relief, сторінка Step Ukraine, або те, що саме головне, що можна ще буде зробити, да, ви можете. Зараз на екрані у вас буде зображений QR-код,
Інесо, прошу, наступний. От, саме основне, QR-код ви можете телефоном відсканувати, і у вас автоматично ви перейдете на сайт реєстрації. Зверніть увагу, що саме до 27 жовтня, тобто залишилося буквально там декілька тижнів для того, щоб ви могли зареєструватися. Поділіться інформацією з вашими знайомими, близькими, родичами, можливо, хто тільки нещодавно прибув до Великої Британії, або, можливо, хто ще з самого початку, але, наприклад, про програму ще не чув. Тому ви можете поділитися, і всі охочі, які мають бажання пройти таку інтенсивну і гарну програму, ви зможете долучитися. Ще раз звертаю увагу, що якщо ви раніше приймали участь, ви не можете доєднатися повторно. Будь ласка, на це акцентуйте свою увагу. Дуже дякую. Тоді, Інесо, прошу. Дякую. Ми дуже дякуємо Анні за такий детальний опис критеріїв доєднання та умов програми. Ще раз звертаємо увагу на QR-код, де ви можете реєструватися. І я би хотіла далі запросити мою колегу Тетяну, яка ще більш детально розкриє тему того, як відбуваються сесії, консультації з радниками із працевлаштування, та які додаткові можливості ви можете отримати під час цих сесій. Таню, тобі слово. Так, добрий день усім. Мене звати Тетяна, я є консультантом з працевлаштування у програмі Step Ukraine. Наша програма розрахована на 12 тижнів, і ці 12 тижнів ви будете отримувати консультації з працевлаштування і допомогу з працевлаштування, а також супровід консультанта з працевлаштування. У кожного з вас він буде особистий. Сесії проходять онлайн один раз на тиждень. Це як і персональні сесії, так і участь у вебінарах, воршопах або семінарах. З вашим консультантом з працевлаштування на перших ваших зустрічах ви створюєте план дій на 3 місяці, який ви можете адаптувати уже впродовж ваших занять. Ці плани включають як і підготовка до інтерв'ю. Це можуть бути 2 сесії, 3 сесії. Це може бути підготовка до загальних інтерв'ю, до якоїсь конкретної вакансії. Це також створення вашого резюме. Якщо у вас ще немає резюме, то консультант з працевлаштування допоможе вам його написати. Якщо у вас вже є резюме і ви хочете його адаптувати під якусь конкретну вакансію або хочете отримати якісну допомогу, так, або консультацію, то ваш консультант з працевлаштування також може з ним допомогти. Він також зможе вас ознайомити з супровідним листом, допомогти його написати та адаптувати під конкретні вакансії. З вашим консультантом з працевлаштування ви пройдете шлях дослідження ринку праці, будете розглядати вакансії, які вам будуть цікаві, або в яких би ви хотіли працювати, в яких би, можливо, ви хотіли реалізуватися у майбутньому. І також, звичайно, ваш консультант з працевлаштування буде надавати вам допомогу з пошуками курсів і проводити тематичні семінари, які допоможуть вам у майбутньому. Також у нашій програмі є додаткові опції, які зможуть вам також допомогти з працевлаштуванням і адаптуватися на ринку праці Великобританії. Перш за все, це професійні воркшопи, які ведуться професіоналами з різних галузей. Ми запрошуємо різні компанії на наші воркшопи. Це представники різних сфер: медичної сфери, IT-сфери, інженерії, перекладацької діяльності. Тобто абсолютно різних сфер, логістики, це може бути і банкові сфери, такі як HSBC, Tesco, Clear Voice, NHS, абсолютно різні галузі. На цих воркшопах представники цих компаній розповідають вам про те, кого вони хочуть бачити у своїх компаніях, які вакансії відкриті на даний момент, де шукати прямі посилання на їх вакансії, що потрібно подати так, для того, щоб прийняти участь у відборі на вакансію. І ще багато іншої інформації, яка стосується саме їх компаній. І також є ще додаткова опція, яка називається менторинга програма.
починаючи десь з 5-6 тижня участі у нашій програмі або по закінченню участі у нашій програмі, ви можете записатися на додаткову менторингу програму з коучем, який допоможе вам так у пошуку роботи, і він буде вже в пріоритеті стосовно вашої галузі, в якій ви шукаєте роботу, буде націлений саме на вас, буде працювати саме з вами і буде працювати в тій галузі, в якій ви працюєте, або в суміжній спорідненій галузі. Це є абсолютно безкоштовним, і ви маєте право прийняти участь в цій програмі, якщо ви подасте запит до свого консультанта з працевлаштування. Це на даний момент основні функції і основні опції, які ви можете отримати в нашій програмі. Дякую вам велике за те, що ви прослухали цю інформацію. І ми переходимо до секцій, які пов'язані з сам з відкриттям свого бізнесу. Дуже багато учасників нашої програми цікавляться, як же відкрити свій власний бізнес. Дуже багато учасників хочуть дізнатися, що для цього потрібно зробити. У багатьох з вас є бізнес, який був в Україні. У багатьох з вас є ідеї, які ви хочете розпочати тут. Дехто хоче свою ідею, яка була в Україні, яка працювала, так, адаптувати під ідею тут, у Великобританії. І в нас є чудовий партнер Терн, який проводить онлайн-сесії з працевлаштування і самозайнятості. Це будуть онлайн-сесії, вони будуть один на один, тобто персональні консультації, базові воркшопи, на яких будуть розбиратися і успішні кейси підприємців, на яких будуть розбиратися, де знайти фінансування, на яких будуть розбиратися аспекти маркетингу і багато інших моментів і питань. Тому, якщо вам цікаво, ви також повинні запитати свого консультанта з працевлаштування, щоб він подав заявку на участь у цій програмі, і ви отримуєте кваліфіковану допомогу і отримуєте багато відповідей на питання, які вас стосуються або вам цікаві. Це абсолютно усі опції, які ви можете зараз мати у нашій програмі, а я передаю слово Інесі. Дуже дякую, Тетяно, так докладно про те, що вас може очікувати на сесіях із консультантами із працевлаштування та які можливості відкриває ця опція. Далі ми переходимо до іншої складової нашої програми, яка є обов'язковою складовою програми Step Ukraine, це заняття з англійської мови від British Council. І більш детально зараз про те, як вони відбуваються, не тільки розкаже, а й покаже моя колега Ольга. Олю, будь ласка, тобі слово. Вітаю всім, привіт, доброго вечора. Отже, мене звати Ольга, я є консультантом з працевлаштування програми Step Ukraine. І також я є учасницею програми Step Ukraine. В 23-му році брала участь, тому поділюся трішки з вами не лише теоретичними, а й такими знаннями від себе з практики. Отже, поїхали. Компонент, чи можна, будь ласка, перемкнути наступний слайд? Так, англійська мова. Отже, другий компонент – це англійська мова, курси з англійської мови. Цей компонент втілює, реалізовує наш партнер British Council. Всі ви, напевно, ще до переїзду в Британію чули, можливо, хтось чув, хто ні, але це одна з найавторитетніших інституцій, яка промотує, популяризує англійську мову не лише в Британії, а й в країнах-партнерах, в тому числі і в Україні вона теж функціонувала. Ось. І отже, заняття з англійської мови проводять саме викладачі British Council. Це висококваліфіковані професіонали. Щодо ви вже на початку зазначили, але я повторюсь, що графік є фіксованим, є три часові слоти. Це ранок вранці, обід і вечір. На жаль, міняти, пригати, скакати між різними часовими слотами ви не можете. Тому, будь ласка, звертайте увагу при реєстрації на той графік, який ви вказуєте, оскільки він буде фіксованим. Ви один раз потрапляєте в свою групу і ви вже протягом 10 тижнів відвідуєте в один той самий час
свої заняття. Як тривають? Це щодня з понеділка по п'ятницю, за виключенням офіційних вихідних, так, які трапляються у Британії. Це є офіційні вихідні, в цей день у вас теж вихідний. А так, без виключення з понеділка по п'ятницю, 2,5 години щодня у вас заняття. Відразу скажу від себе, те, що я кажу всім нашим учасникам на початку старту, це дуже інтенсивна програма, мега інтенсив. Тому, будь ласка, зважте, подумайте, чи ці 10 тижнів ви можете виділити для себе, для навчання. Тому що ви повністю випадаєте з такого рутинного життя, бо у вас 2,5 години плюс домашнє завдання. Це може до 3-4 годин навіть займати час. Хтось мені казав, що сидить по ночам, робить домашні завдання. Так, це мега інтенсив. Тому врахуйте, що ви будете на цей час повністю випадати зі свого звичного режиму. Наступне, що важливо сказати. Рівні. Всі рівні, хто може навчатись на якому рівні? Рівні у нас від початківця, тобто А0, початковий рівень, до С1. Це вже такий адванс, та, продвинутий рівень. Різні рівні. Рівні ви визначаєте під час вступного тесту. Саме за результатами вступного тесту ви отримуєте, це критерій, ви отримуєте певний рівень, і це критерій, за яким вас в подальшому будуть групувати по групам, по тим і по різним рівням. Де відбувається заняття? Заняття проходять на платформі English Online. Це є проавторська платформа British Council. Це все абсолютно онлайн. Ви отримуєте доступ до свого аккаунту. І уже зі свого аккаунту ви матимете розклад, назву тему уроку, назву ім'я свого вчителя, і вже з цього аккаунту далі ви приєднуєтеся до Zoom. Далі трішки пізніше наступним слайдом я покажу, як це відбувається. Тобто це абсолютно онлайн. Це величезний бонус цієї програми, що ви можете з дому покращувати свої знання. Наступний, як регулярна участь, важливіший момент, скажу, що саме регулярна участь і виконання домашнього завдання є ключовим фактором досягнення успіху. Це в ваших інтересах відвідувати максимум. Звісно, всі ми живі люди, бувають моменти, десь хтось хворіє, десь якісь обставини сімейні, десь можна, але чим максимум виходите, тим максимум ефект і результат ви отримуєте. Зі свого персонального досвіду мені вдалося підняти рівень на один. Я поступала на один рівень. По завершенню тесту, на фінальному тесті, я отримала на один рівень вищий результат, що було приємним таким досягненням. Щодо тестів, власне, я вже згадала, розшифрую. Перший фінальний тест, перепрошую, перший стартовий тест ви здаєте на початку, як я сказала. Далі йде середній тест, middle тест ми його називаємо, який показує ваш прогрес. І по завершенню ви здаєте фінальний тест, який показує ваш результат. І, власне, за результатом цього фінального тесту ви отримуєте сертифікат. Сертифікат з вашим результатом, рівнем, з вашими балами, які ви наберете, з вашим фото. Це дуже гарний такий evidence, доказ, свідчення, які ви можете прикріпити до вашого резюме в електронному варіанті, надіслати роботодавцю, доказ того, що ви вчилися, і доказ того, що ви маєте певний рівень. Власне, все сказала. Прошу тоді наступний слайд трішки показати, як же ж все відбувається. Коротесеньке відео, я прокоментую. Отже, ви отримуєте доступ до свого онлайн-кабінету. І з онлайн-кабінету ви потрапляєте на урок, який проходить в Zoom, платформа Zoom. Ось так вчитель вас групує, може розподіляти по різним кімнатам. Ще важливий момент скажу, що дуже-дуже важливо, що розвивається саме комунікативна навичка під час навчання і навичка аудіювання, тобто слухання, як ви сприймаєте на слух мову, оскільки мова абсолютно англійська, робоча мова англійська. Тому прокачується оця навичка слухання і говоріння. Це важливий момент, хотіла би наголосити.
як допоміжна ціль вже йде навичка – це читання і письмо. Але головні дві навички – це говоріння і слухання. Так, ось, власне, такі презентації вчитель показує. По завершенню кожного уроку ви матимете презентацію уроку. Власне, це все. Дуже дякую. Можливо, щось ще не згадали і у вас будуть питання. Пишіть. По завершенню матимемо сесію, я радо відповім. Дякую. Передаю слово Інесу далі. Так, ще раз. Так само, да, хочу приєднатися до подяки Олі за такий детальний опис того, як відбувається заняття з англійської мови, детально, інтенсивно, і який ефект власне вони приносять і яку користь приносять учасникам програми. Наразі ми хочемо перейти до наступного блоку нашої зустрічі, де до нас в ефірі приєднаються дві фантастичні особи. Це є випускники нашої програми Step Ukraine, Віталій та Соломія, які свого часу пройшли весь цей шлях і можуть розказати з перших вуст, як їм це вдалося, що принесла їм програма, яким чином вона допомогла їм адаптуватися у Великій Британії і, власне, знайти роботу. Для проведення інтерв'ю я хочу передати слово своїй колезі Анні. Аню, будь ласка, підтверди, що учасники доєдналися, що можемо так, доброго розпочинати інтерв'ю. Вечора, дякую, Інесе, дякую. Дуже приємно приєднатися, така приємна атмосфера. Так, до нас приєднався Віталій, я вже його бачу. Для того, щоб наша зустріч була продуктивною і мотивувала тих, хто хоче прийняти участь, щоб вони розуміли, як все відбувається, я попрошу Віталія ввімкнути мікрофон. Так, доброго вечора всім. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Віталій, скажіть, будь ласка, коли ви прийняли рішення, зареєструвалися в програмі Step Ukraine, ви отримали запрошення, ви зайшли в програму. Скажіть, будь ласка, з яким рівнем англійської ви зайшли і яка у вас була готовність до пошуку роботи? Окей. Мій рівень був Entry 3. Це коли я прибув, у мене був рівень Entry 1, я здобув рівень там, але вже потім при рівні Entry 3 я почав шукати другі можливості і знайшов Step for Ukraine. Окей. Скажіть, будь ласка, як проходила програма саме для вас? Тому що вона ділиться на дві частини. Ми будемо говорити зараз. Давайте почнемо з того, як проходили ваші заняття англійською мовою. Ну, перше, що мене зацікавило, це інтенсивність, тобто погруження, більше спілкування, більше комунікації, це заняття в групах з людьми, які також хочуть вчити англійський, інтенсивність і домашня робота, багато часу витрачав на домашнє завдання. Ну, тобто я знайшов там то, що шукав, інтенсив. Да. Так. Яке було ще питання, перепрошую. Як вам ця інтенсивність? А, ви побачили результат після? Ну, добре, я зайшов з рівнем Entry 3, вийшов, там не Entry 3, там А2, да? Там другі оцінюються. Так, да, трішки другі інші, трішки рідші, да. Критерії. Я зайшов А2, а вийшов Б2. Угу. Тобто я повисив на 2 поїнта. Добре, я дякую вам. Якщо згадати вашу роботу з Employment Advisor, тому що я також працюю Employment Advisor у проєкті Step Ukraine, скажіть, будь ласка, що ви можете згадати із роботи з Employment Advisor? Чим ця співпраця вам допомогла? Допомогла тим, до прикладу, я прибув сам до Великої Британії, і це не тільки, до прикладу, вона допомагала мені будувати CV або знаходити роботу, ну, якби показувати, як працює ринок, як шукати роботу, де шукати роботу. Вона також якось допомагала мені, типу, як за адаптацію, ну, тобто більше такі сесії були, ну, що мені допомогли, в принципі, адаптуватися. Також, до прикладу, вона допомагала мені, ну, для мене, до прикладу, було ясно, що от я хотів бути як перекладачем. Це був мій план, і я
націлений був на то. І вона мені просто допомагала, показувала, як то добиватись цього. Або що. Ну, то є, скажіть, будь ласка, а зустрічі з Employment Advisor дали вам розуміння ринку праці, що ви можете собі дозволити на даному етапі і куди вам рухатись? Так, так, так. Ну, до прикладу, після цього я, до прикладу, вже знайшов роботу, я сам вже будував CV і допомагав людям адаптуватися і шукати роботу. Тобто, ну, мабуть, тобто мене, навички мене... і знання, Так, які так, вам так, дає мені... Employment Advisor, вони впливають на ваше подальше, правильно? Ну, то, вони тобто, виявилися корисними. Так, так, так. Тобто, да. Якщо, будь ласка, трішки детальніше, чим конкретно вам допоміг Employment Advisor? От прямо в точку. Планування моїх цілей. Воркшопи і інформація. Інформація, до прикладу, якщо я хочу будувати свою кар'єру, мені потрібно юзати платформу таку, як LinkedIn. Це мені також допомогло знайти роботу. І ми навіть після цього проекту ми підтримуємо контакти, і, до прикладу, тобто вона після цього навіть підтримує мене якусь інформацією. Тобто навіть інформацію. Добре, дуже дякую. Так, скажіть, так, будь ласка, якщо подивитися на точку, де ви знаходитеся зараз, так. які ваші досягнення в даний момент? Так. Окей, я працював, я знайшов роботу в RMC, Refugee Migrant Center. Я був employment коучем 3 місяці, це проект був 3 місяці. І зараз я вже перейшов, типу, як на family support worker. Сьогодні в мене був перший день, і тому був дуже завантажений день, тому... Тобто вам знадобилися знання і про пошук роботи, і саме той рівень англійської мови, до якого ви зараз дійшли? Так, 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 так. Тобто, інтенсив – це ключовий момент. Тобто, в мене була ціль, і Step for Ukraine мені допоміг, до прикладу, допоміг в цьому a lot. Ще скажіть, будь ласка, якщо вам в майбутньому потрібно буде шукати роботу, так, закінчиться ваш контракт чи якісь інші обставини, вам потрібно ще буде додаткова інформація? Чи програма Step Ukraine закрила всі ваші потреби в цьому плані? Закрила. Я навіть, якщо була можливість, я б навіть спробував би попрацювати на Step Ukraine. Тобто бути як став. Ну, тобто, я думаю, я б зміг би робити таку саму роботу, що коч робила для мене. Добре. Дуже дякую. І ще буквально останнє запитання. Що б ви порадили майбутнім учасникам? Щоб взяти максимум просто, от, з огляду на того, що ви були учасником програми? Не бійтесь помилятись. Ваші помилки – це частина навчання. Це все. Щось стосовно домашніх завдань. Скажіть, так, як ви з цим справлялись? Да, це було... Час від часу тяжко, але я усилював то, ну, тобто виходило челендж, це був челендж для мене, який був Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Я теж вважаю, що можна до цього дослухатися, ви дуже так широко відкрили. Я хочу перейти, я вам дуже дякую, Віталій, хочу перейти тепер до нашої наступної учасниці. Соломія, будь ласка, увімкніть камеру. Доброго вечора. Доброго вечора, дуже раді вас вітати. Скажіть, будь ласка, що було у вас, коли ви прийняли рішення про прийняття участі у програмі Step Ukraine? Ви зареєструвалися, з вами сконтактували, що почалось потім? Я обрала також, як і ваш попередній гість, через цю програму через інтенсив. Мені видалося це досить логічним. Але, на жаль, напроти його досвіду, для мене інтенсив якраз був дуже найскладнішою частиною курсу. Я тоді почала паралельно навчатися на юридичних курсах. І, виходить, 5:30 я прибігала додому, 6:30 вже курс, і далі 3 години англійської, і так кожного дня.
Но я би порадила, ви знаєте, всім, хто бажає навчатись, курс правда дієвий. Він дійсно працює, він дуже гарно запускає розум, ваш мозг розкодовувати англійську. Він дисциплінує, він систематизує, він дає дуже багато вокабулярі. Єдина моя помилка була, от кожен, хто починає курс, звільніть собі час. Звільніть час для того, щоб систематично кожен день грамотно проходити домашні завдання. А для того, щоб тобто прослуховувати... ви зараз стосовно інтенсивності домашніх завдань, от можна, будь ласка, детальніше, як проходили ваші заняття англійською? Заняття, мені дуже повезло, я сподіваюся, що у вас весь став такий же, як у мене був викладач, який міг знайти підхід до кожного. У нас в групі було 30 людей, мені здається. Но він встигав знайти підхід до кожного. Він настільки швидко перемикався з кімнат на особисте спілкування, в райтінг, лісенінг. Що цих 3 години минало, і я така, а вже все? Тобто це було дуже цікаво, дуже швидко, дуже інформативно. І правда запам'ятовувалась, тому що він якось дуже грамотно розподіляв повторення одних і тих же слів і одного і того ж матеріалу протягом уроку, що в кінці уроку було видно результат. Можу порадити всім наступним учасникам, ну, я так робила, я готувала домашнє завдання не після уроку, а перед. А до тому, уроку. Що це потім дуже важливо, уже... так. Так, потім уже на уроці, коли ти, ну, ви розумієте, новий матеріал англійською мовою, все незнайоме, і дуже складно зрозуміти викладача і зловити. А коли я підготувала, пройшла по матеріалу, то мені було понятно, що він роз'яснює на уроці і вже набагато краще засвоювався цей матеріал. Я вам дуже дякую. Дуже вичерпана відповідь і прямо все дійсно в точку, як воно працює. Скажіть, будь ласка, як пройшла ваша робота з адвайзером? Я Чому допомогла вам ця безмежно, співпраця? безмежно задоволена адвайзером. Ну, в першу чергу, з нашої першої зустрічі, знаєте, я була дуже впевнена в собі, в своїх інструментах, і проходила тисячі, я розсилала тисячі CV, я проходила сотні інтерв'ю, но коли Світлана перевірила моє CV, і виправила його. Тоді все почало працювати набагато краще. Точно так же інтерв'ю не давали результатів, коли Світлана мене підготувала, ми прийшли, ми сіли, вона зробила таке ніби, як я відчула цю обстановку, атмосферу і, правда, поспілкувалася з коучем, то наступного дня я отримала роботу. Якось так воно спрацювало. О, ви вже прямо перескочили. Тобто співпраця з адвайзером надала прямо прямі Вона дала результати. Мені інструменти, вона навчила мене розуміти, як працює ринок, підбирати вакансії, платформи, на яких ці вакансії шукати. Шукати. І що саме коучі шукає, тобто як себе продавати, як себе репрезентувати. Орієнтуватися і на які питання на інтерв'ю можуть виникати, щоб я була заздалегідь готова, а не так, ну ви знаєте, я про це не думала. Ну і відповідно CV. Так, CV тут дуже велике значення, велику роль відіграє. Супер. Тобто на даному етапі, скажіть, будь ласка, куди ви прийшли, якщо разом об'єднати і англійську, і роботу з адвайзером, ваші досягнення на даний момент? На даний момент я, скажімо так, недоучений адвокат. Я трейній солісітер, це означає, що я маю право практикувати, я ходжу в суди, я презентую кейси і працюю як адвокат, просто трейній додається до моменту, коли мені дадуть офіційну ліцензію в Британії. Мені треба здати екзамен і отримати цю ліцензію. Ось. Супер, але ви в цьому напрямку якраз рухаєтеся. Скажіть, Кожного будь ласка, дня. Якщо в майбутньому, так, вам потрібно буде шукати роботу, ви володієте всіма інструментами, які вам Так, потрібні? безперечно, у мене є всі платформи, у мене залишилася вся інформація, яку Світлана надсилала. Я навчилась, до речі, вона навчила мене краще використовувати LinkedIn ресурс, пошук, вакансії. Як програма відбирає, які ключові слова потрібно вкладати в cover letter. Тобто, і ці знання, звичайно, вони нікуди не ділися. Добре. І ще буквально декілька порад для тих, хто хоче прийняти участь і зараз думає, що Нема би що могли обдумувати. порадити. Цей ресурс, Нема. правда, працює. Ідіть, просто виділіть собі час. Виділіть оцей час на інтенсив.
Я стрибнула, як і ваш попередній гість, на два левели. Це при тому, що я використала по-справжньому Step for Ukraine тільки на 40%, бо я розпорошилась на інші курси, інші заняття. А уявіть собі, який би був результат, якщо б я, правда, систематично робила домашнє, глибше, там, коли ми теми розглядали з тютером, його ж можна було почитати, глибше вникнути, десь усунути свої прогалини, то я думаю, я була б, ну, на флюенті, мабуть. Тобто ми повертаємося до того, що було сказано попередніми моїми колегами, так, що, будь ласка, потрібно зважити, щоб у вас був час, щоб у вас був час на виконання домашніх завдань, і що це дійсно дасть вам дуже великий відсоток результату. І не пропускати, тому що якщо ви пропустили тему, повірте мені, у вас не буде часу завтра повернутися до вивчення попередньої теми, бо на завтра вже багато нового матеріалу. Супер. Мені дуже приємно, я дуже вам дякую за вашу участь. Дуже приємно, що ви знайшли роботу, що ви працюєте, і що ви рухаєтеся далі і володієте всіма інструментами. До я речі, дуже маленька дякую вам хвилинка на рекламу. Моя компанія надає всім українцям безкоштовні консультації під час війни, тому звертайтеся, я буду рада. Всі, хто мене чує, контакти в Step for Ukraine, зареєструйтесь, у вас буде доступ до менеджерів, дуже і ви зможете дуже взяти. Дякуємо. Так, дуже гарного дякуємо, вечора Соловія. вам. Вам також, навзаєм. Я дуже дякую вам за цю частину, дякую учасникам і передаю слово Інесі, будь ласка. Дуже дякую, дуже надихаючі історії від наших учасників. Просто власне, от самі просто хочеться брати і йти реєструватися. Я сподіваюся, що такі враження мають і наші учасники вебінару. До речі, ви почули дві реальні історії. Ось ви також бачите слайд ще з кількома відгуками, але це лише така маленька частина. Насправді, наші консультанти, наші працівники програми щодня отримують величезну кількість слів подяки і відгуків від наших учасників, то і це насправді є дуже великим рушієм, мотиватором для нас робити ще більше, ще краще. І справді сподіваємося, що ми максимально можемо якомога більшій кількості українців надати цю можливість користатися цією програмою. Я зараз також буду переходити вже до заключного етапу нашого вебінару. Це сесія запитань і відповідей. Як ми спочатку і оголосили, спочатку сфокусуємося на тих запитаннях, які залишали ви, шановні учасники, у формах при реєстрації. Але я бачу, що паралельно дуже активно триває комунікація у розділі Q&A. Вже колегами надано понад 80 відповіді, і вони не зупиняються. Тобто, будь ласка, цей розділ також працює. Ви також можете ще залишати там питання, і мої колеги активно на них відповідатимуть. Я ж поки що пройдуся по таким більш загальним питанням, оскільки ми отримали їх дуже багато у формах, то спробували розділити їх по блоках. То я зупинюся на більш загальних. Мої колеги, які висвітлювали теми англійської мови та сесії з працевлаштування, відповідно сфокусуються на цих напрямках. Отже, зокрема, наша слухачка Ірина запитувала: я вже проходила навчання по вашій програмі, чи можу знову навчатися? Наголошуємо, що якщо ви вже брали участь в програмі, на жаль, ви не можете доєднатися повторно. Катерина запитує: наразі закінчую навчання на іншому курсі. Цікавить можливість спочатку в грудні. Саме зараз іде набір на листопад і грудень. Тобто, якщо ви хочете почати в грудні, зареєструватися треба просто зараз. Нагадуємо, що дедлайн реєстрації до 27 жовтня включно. Будь ласка, зверніть на це увагу, реєструйтеся вже. Тетяна запитує, чи є можливість вивчати англійську безкоштовно. Наголошуємо, що програма Step Ukraine є абсолютно безкоштовною, жодних комісій, тобто ви доєднуєтесь абсолютно безкоштовно. Навіть мови про це ні про які оплати не йде. Повністю безкоштовна програма. Алла запитує, чи можливо пройти курс навчання англійської для підлітка 16 років. Програма Step Ukraine відкрита для українців в Великій Британії від 18 років, які знаходяться тут за однією з трьох схем: Homes for Ukraine, Extension Scheme або Family Scheme.
Наталія запитує, як подати заявку. Ну, неодноразово вже згадували і показували QR-код. Ще в кінці нашої зустрічі зорієнтуємо і покажемо. Будь ласка, заходьте на сайт World Jewish Relief у розділ Step Ukraine. Там дуже все детально розписано. Заявку можна подати там. Ще трошки згодом нагадаємо, QR-код зможете просканувати і доєднатися просто зараз. Ірина запитує, мене цікавлять виключно зустрічі з приводу працевлаштування. На жаль, це неможливо, тобто ви доєднуєтесь до комплексної програми. Англійська мова та сесії з працевлаштування, ніяких варіантів інших неможливо. Далі запитую, чи є розділення по рівням? Наталія запитує. Звичайно, як вже згадали мої колеги, є після складання вступного тесту ми бачимо ваш рівень англійської, після чого вас доєднують у відповідні групи відповідно до вами обраного слоту, тобто ранкового, денного чи вечірнього. Є групи від початкового до просунутого рівня, включно до С1. Як дізнатися, чи я зарахована на курс? Якщо ви реєструвалися, ви мали вже отримати від нас підтвердження про те, що ми отримали вашу реєстрацію. І, будь ласка, чекайте на подальші кроки, також на електронного листа від команди Step Ukraine. Олеся запитує, як я отримую доступ на навчання? Після того, як ви пройдете реєстрацію, вам також надійде вся інформація про те покроково, як саме доєднатися, як завантажити додаток, як пройти тест і так далі. А власне, після того, як ви вже будете зараховані, пройдете тест і будете зараховані в відповідну групу, вам також буде доступ до онлайн-платформи, де, власне, будуть проходити заняття, ви будете мати доступ до домашніх завдань і додаткових матеріалів з англійської мови. Мирослав запитує, який гаджет потрібен для навчання. Ми, звичайно, рекомендуємо, щоб це був або комп'ютер, або ноутбук, тому що просто зручніше набагато на більшому екрані дивитися, щитувати інформацію, слідкувати за тим, що відбувається. Але основне, звичайно, вимога – це наявність доступу до мережі інтернет. Тобто ви можете, напевно, це і на планшеті робити, просто чисто фізично вам буде зручно на більшому моніторі. А це такий дуже загальний опис того, тих питань, які ми отримували в секції загальний. Я би далі передала слово, якщо може, своїй колезі Ользі, яка більш детально зупиниться на запитаннях, які ми отримали з приводу сесії з англійської. Олю, будь ласка. Дякую дуже. Тут багато повторюється, але я повторю у вигляді бліца, такого коротко на деякі питання, які вже ми проговорили. Отже, поїхали. Питання, чи є опція займатися лише вечором, чи тільки вранці, комбінувати вечір-ранок? Відповідь – ні. Графік фіксований. Ви не можете плавати і пригати, скакати зранку на вечір чи на обід, залежно від того, як у вас міняється графік. На жаль, графік фіксований. Як можна пройти тест онлайн на визначення свого рівня англійської? Друзі, коли ви реєструєтеся в програму, наступним кроком ви отримаєте лист від нашої команди про те, що ви в програмі, і British Council вам надішле окремо від себе лист прохання пройти тест. Тобто тільки після офіційної реєстрації програми ви отримуєте запрошення пройти на тест. Тест ви проходите через спеціальний додаток, інструкцію вам надійшла British Council. Це окремий English Score Application, через який ви проходите тест і визначаєте свій рівень. Далі. Скільки разів на тиждень будуть уроки? З понеділка по п'ятницю, повторю, 2,5 години щодня. Чи можна почати з будь-якого рівня? Так, знову ж таки, від початкового до більш просунутого, продвинутого. Цікаве питання. Методики для покращення саме сприйняття на слух англійської. Чи є акцент на курсі саме на це? Так, відповідь. Саме прокачування вашого аудіювання, тобто вміння сприймати на слух іноземну мову, англійську в даному випадку, і говоріння – це є основні ключові навички, які ви розвиваєте. Які саме методики? Це повністю занурення в англомовне середовище. Вчитель розмовляє лише англійською, студенти розмовляють англійською. Ви постійно в такому інтенсивному режимі 10 тижнів прокачуєте свої навички комунікативні і сприймаєте на слух різні акценти різних студентів, вчителі говорять. Тому це відповідь так. Наступне. Чи можна почати з будь-якого рівня? Так, ще раз повторюсь.
Наступний. Чи буде надавати сертифікат за проходження курсів і визначення рівня мови? Так. Більше того, Інеса наголосила, що програма є абсолютно безкоштовна для українців, да, які відповідають критеріям. Більше того, отримання сертифікату теж є безкоштовним, оскільки British Council, ну, зазначу, це надає певні послуги на комерційній основі. Для учасників програми STEP це є все безкоштовно. І в тому числі отримання сертифікату є безкоштовною послугою, опцією. Було гарне питання в чаті. Хочу на нього наголосити, теж зупинитись. Чи надає сертифікат рівень тесту IELTS, академічно, чи відповідає академічному рівню IELTS? Що хочу сказати, тут важливо наголосити на те, що IELTS – це тест, який ви, академічний тест, який ви проходите, і це трішки інша історія. British Council, сертифікат, який отримуєте по результатам програми STEP, не є відповідником IELTS, академічному тесту IELTS. Я думаю, що детальніше про це з вами проговорить ваш консультант. Всі ці питання ви прочуєте під час ваших персональних зустрічей з вашим консультантом, тому вона пояснить, як і коли ви можете цей сертифікат застосовувати, при яких умовах. Наступне питання. Що робити, якщо почав навчатися на курсі, але потрібна перерва на тиждень або кілька днів? Знову на цьому наголошу, оскільки у нас вже сказала, зазначила учасниця, будь ласка, зважте, проаналізуйте ваш графік, обов'язково. Звісно, всі ми живі люди, бувають моменти, да, десь захворів якісь моменти, десь 1-2 дні випадає, ну, все може бути, але чим менше ви пропускаєте, тим краще для вас. Це ресурс ваш, вам дано ця можливість, будь ласка, використайте його максимально ефективно. Чи матимете ви онлайн-підручники? Ні, програма відбувається онлайн, є презентація. Програма і методики розроблені Міжнародною радою British Council, і ці матеріали затверджені British Council, і вони впроваджують цю свою методику. Тому додаткових якихось підручників, звісно, вчитель може вам щось порекомендувати під час уроку, але на уроці додаткових якихось підручників не використовується онлайн. Власне, все. Дякую. Тоді є наступний блок, дуже багато питань про працевлаштування, тому передаю слово Тетяні. Можливо, так, я хочу. Буде ще доповнення по цьому блоку. Дякую. Добрий день ще раз. До нас прийшло багато питань, які стосуються секції з працевлаштування. Багато з них ми вже покрили і відповіли у чаті. А зараз я просто пробіжуся по основним питанням, на які ми ще не давали відповіді. Пані Любов цікавиться, чи надають коучери програми супроводу по працевлаштуванню? Так, звичайно, у кожного з вас буде свій персональний консультант з працевлаштування, який буде вашим куратором і який буде з вами проходити цю програму усі 12 тижнів. Ви будете мати з коучем раз на тиждень зустріч онлайн. Також ви будете мати постійний зв'язок з вашим коучем. Ви можете використовувати як WhatsApp, як Viber, як Telegram, як електронну пошту. І, звичайно, створивши план на 3 місяці в самому початку програми, тобто, і слідуючи за цим планом, ви будете покривати всі теми, всі питання, які вас цікавлять. Пані Мар'яна цікавиться, чи можливо працювати в Англії контент-мейкером? Де шукати таку роботу? Як ефективно вивчати англійську мову? Звичайно, ви можете працювати в Англії як контент-мейкер. Це дуже таки популярна професія в Великобританії. І якщо ви під час складання плану зі своїм консультантом з працевлаштування поставите собі мету, так, дізнатися більше про цю професію, як почати працювати у цій сфері, де шукати цю роботу, то ви розробите цей план з консультантом і будете цим займатися. Консультант надасть вам корисні ресурси, сайти, такі, наприклад, як Glassdoor, CV Library, Indeed, LinkedIn, тобто потужні ресурси, де можна знайти саме роботу контент-мейкером.
І, звичайно ж таки, тобто розгляне з вами вакансії, допоможе вам з адаптуванням вашого резюме і супровідного листа. Як ефективно вивчати англійську мову? Звичайно, на нашому курсі, тому що саме наш курс розвиває ваші навички говоріння, аудіювання і, звичайно, читання. І тому, якщо ви відвідуєте всі сесії і займаєтеся дійсно, тобто виконуєте домашні завдання, це буде потужним ресурсом для того, щоб розвиватися, звичайно, в англійській мові. Пані Анна питає, скільки часу приділяється інтерв'ю? Інтерв'ю взагалі приділяються дві сесії, але якщо вам потрібно більше, і якщо вам потрібно, тобто, більше спроб підготуватися, якщо ви не впевнені, це все оговорюється індивідуально з вашим консультантом з працевлаштування, і ви можете мати більше сесій для підготовки і практики інтерв'ю. Пані Інна цікавиться, якими шляхами організація допомагає в працевлаштуванні? Як ми вже зазначали, це і резюме, і супровідні листи, і перегляд вакансій, і допомога для подання на ці вакансії, підготовка до інтерв'ю, тобто повністю підготовка вас, тобто де шукати, які сайти шукати, на яких сайтах є конкретні якісь професії, адаптування вашого LinkedIn, тобто дуже-дуже багато ресурсів. Це і семінари, і воркшопи з представниками компанії Tesco, NHS, банківської сфери. Це і консультації самозайнятості, це і подальша менторингова програма. Тобто дуже-дуже багато опцій і ресурсів. Пані Каріна цікавиться, як відкрити бізнес та знайти роботу онлайн. Роботи онлайн дуже багато в Великобританії. І для цього, звичайно, ви повинні мати гарні навички володіння комп'ютером, але я думаю, що це для багатьох не є проблемою. Ось, тобто, а як відкрити бізнес, свій власний бізнес тут? Це вам допоможуть наш партнер ТЕР, ваш консультант з працевлаштування може вас зареєструвати на цю програму. Консультації проходять віч на віч, індивідуальні, групові, все це відбувається онлайн на українській мові, і вони вже більше зможуть допомогти вам розвивати ваші кейси, маркетингові, тобто кейси, розвивати, наприклад, де знайти фандинг, фінансову підтримку, чи спрацює це, чи не спрацює. Ось, і взагалі, що потрібно робити, які потрібно кроки зробити, і створити стратегічний план дій. Це основні питання, які були задані по працевлаштуванню, які ми не покривали. Дякую. Передаю слово пані Інні. Дякую дуже за змістовні відповіді, колеги. Я дивлюся зараз на розділ Q&A. В принципі, дуже активно бачу, що ми відповідаємо. Вже 140 відповідей на запитання наших учасників надали. Зараз дуже коротко гляну, можливо, ще щось не встигли відповісти, але бачу, що в основному тут йдуть слова подяки за наш курс, за нашу програму. Ми також дуже тішимося, що ви оцінюєте старання наші зусилля. Значить, так, хіба тут що залишилося? Запитують, як можна сконтактувати з Соломією. Я думаю, що це окремо. Можливо, напишіть нам свої контакти, і тоді ми, може, передамо Соломії їх. Далі запитує Михайло, якщо я пропущу урок, теж колеги вже зупинялися на цьому. Тобто, звичайно, бажано не пропускати, оскільки це покращить ваші результати на фінальних тестах і ваші знання, і ваші можливості якнайшвидше адаптуватися на цьому ринку. Людмила запитує, чи можна приєднатися у грудні. Так, можна. Саме на листопад і грудень зараз ідуть набори. Реєструйтеся до 27 жовтня. Чи можна дізнатися графік занять наперед, розрахувати час? Власне, при реєстрації ви обираєте слот ранковий, денний чи вечірній, в який вам найзручніше займатися. І, як наголошували також колеги, ви, на жаль, не можете, наприклад, в понеділок займатися зранку, а в середу ввечері. Тобто це має бути фіксований час. Будь ласка, дуже гарно зважте свої можливості, свої графіки, щоб потім не було неприємних ситуацій для вас. Тобто бажано визначитися відразу і відвідувати у визначений час заняття. Добре. Дякую. Ніби так все основне покрили.
Уточніть, будь ласка, чи ваша програма лише для refugees? Наша програма для українців, наголошуємо, від 18 років, які знаходяться в Великій Британії за однією з трьох українських схем: Home for Ukraine, Family Scheme або Extension. Отже, я думаю, що на цьому ми, в принципі, можемо завершувати. Сподіваюся, що ви отримали відповіді на всі свої запитання стосовно програми Step Ukraine і маєте для себе зараз повне розуміння, як відбувається програма, яку користь вона надає та що ви можете з неї винести, як вона допоможе у подальшій вашій реалізації на ринку Великої Британії. Ще раз фінально наголошуємо, будь ласка, зверніть увагу, що іде фінальний набір. Заняття розпочнуться у листопаді та грудні, але зареєструватися важливо до 27 жовтня. Будь ласка, залишилося менше місяця, не зволікайте, кількість місць є обмеженою, і ми справді будемо раді бачити всіх учасників цього вебінару учасниками програми Step Ukraine. Будь ласка, скануйте код або заходьте на сайт і реєструйтеся. Я хочу ще раз подякувати своїм колегам за такі змістовні доповіді, за змістовні відповіді на запитання, за ваш час. Хочу подякувати нашим учасникам за теж ваш час і вашу готовність сприймати такий обсяг інформації. Дуже чекаємо вас на наших курсах, на нашій програмі. Нагадуємо, що вебінар був записаний, тому очікуйте найближчим часом імейл, де ви зможете ще раз його переглянути чи прокрутити якісь моменти, ще повторно подивитися. І я хочу побажати всім гарного вечора. І дуже дякую за увагу. Дякую, колеги, дякую, учасники.